Дякуємо, дякуємо. Наступна пісня буде наша остання пісня. Дякую всі, що нас зустрічали тут на блюрі нарешті. Дуже гарно всіх бачити. Це оригінальна пісня, хоч із міста називається «Файна дівка». Що найліпша медицина? Це файна дівка. А ще краще нехай буде українка. Ми, хлопці з міста, дякуємо. Дам'ян Кліч. Listen.